Вітаю, вітаю, вітаю! Сьогодні чудовий день для нового відео, чи не так? Хочу розповісти вам про мотобур з професійної серії Vitals BUM621A. Та спочатку про те, що являє собою даний інструмент. Мотобур знайшов широке застосування в побуті та будівництві. З його допомогою споруджують фундаменти, встановлюють опори для різних огороджень, риють лунки для посадки саджанців, роблять отвори під колодязі і свердловини. Також за допомогою мотобура проробляють траншеї для прокладки труб або кабелів. Застосування агрегату значно полегшує монтаж електричних і ліхтарних стовпів. Незамінний цей пристрій для любителів зимової риболовлі. Іншими словами, річ незамінна, тож розглянемо її детальніше. Вітаю на каналі Vitals, з вами Роман. Почнемо. Слід зазначити, що окрім якісних комплектуючих та високих показників продуктивності, мотобур Vitals Professional BUM621A має ще одну перевагу – компактні розміри. Ну, порівняний хіба що з краном або трактором. Це дозволяє використовувати його там, де ускладнено застосування великої техніки. Конструкція мотобура досить проста. Основні його частини – це двотактний бензиновий двигун повітряного охолодження та шнек. Почнемо з двигуна. Це потужний, надійний двигун з робочим об'ємом 62 кубічних сантиметри. Потужність його висока – 3,2 кінських сили. Тому рукоятки мотобура розраховані на роботу двох операторів. Циліндр має хромоване покриття. Для простоти запуску у даній моделі наявна функція легкого старту та праймер. Завдяки системі легкого старту зусилля, що прикладається користувачем під час запуску двигуна, знижено на 30%. Праймер слугує й для швидкого запуску двигуна, особливо в холодну пору року. Редуктор даної моделі з коефіцієнтом зниження 25:1. Це допомагає зменшити кількість обертів шнеку. Тепер перейдемо до шнека. Форма шнека дозволяє витягувати ґрунт з лунки, не виймаючи його. Ґрунт піднімається на поверхню сам по спіралі стрижня. Це спрощує та підшвидшує роботу оператора. Бури можуть бути різної довжини та діаметру, що дає можливості варіювати глибину і ширину отворів та розширює можливості мотобура. Окрім шнеків, в асортименті товарів до мотобуру є подовжувач. Для захисту редуктора і двигуна від ударів при зіткненні шнека з камінням в комплекті йде спеціальний пружинний амортизатор. В цілому мотобур розрахований на високі та тривалі навантаження і може використовуватися для буріння лунок в будь-яких ґрунтах. Тепер трохи про характеристики даної моделі. Робочі оберти двигуна складають 7000 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент частота становить 3 ньютон-метр. Вібраційне навантаження мотобура дорівнює 9 метрів на секунду у квадраті. Рівень звукового тиску – 114 дБ. Обсяг паливного бака у даній моделі – 1,1 літра. Загальна вага інструменту – 12,2 кг. Варто зазначити, що гарантійний термін на дану модель складає 60 місяців. Дякуємо за увагу! Коментарі та запитання залишайте нижче під відео. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи – задоволення. Не бур, а бомба. Бомба. Мощ. Потужний. Хороший. Хороший бур. Но ціна на бензин.